месники, ще в якому році вони вийшли, ці люди ікс. Месники ходили з другом дивитися месників в 3D. Хмельничанка Ірина Поліщук згадує, коли востаннє була на кінопоказі в кінотеатрі «Планета». В неї, каже, з будівлею пов'язані теплі спогади. Мій улюблений кінотеатр тут завжди був, пам'ятаю, найсмачніший солодкий карамельний попкорн. Сюди ходила дуже часто, фактично щотижня, коли була в юності, коли навчалася в університеті, завжди сюди ходили з одногрупниками, вже коли стала дорослою, почала працювати, раз в місяць, але точно відвідувала. Приміщення кінотеатру «Планета» в середмісті Хмельницького більше не буде використовуватись для показу фільмів. Фірму «Кіновідеопрокат», яка цим займалась, ліквідують, розповідає заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Ми не будемо показувати кіно, тому що ринок кіно у Хмельницькому дуже конкурентний. І ремонтувати будівлю величезно для того, щоб створити ще один кінотеатр, це виглядає не дуже економічно обґрунтовано. Всі першочергові протиаварійні роботи планується провести до кінця цього року. За його словами, кошти з міського бюджету для ремонту не залучатимуть. Його ремонтуватиме агенція муніципальної нерухомості за власні зароблені кошти. Концепцію використання будівлі площею понад 1700 квадратних метрів розпочала розробляти агенція розвитку Хмельницького, розповідає її директор Олег Черненко. Для цього влаштували громадське обговорення, на яке зареєструвались близько півсотні учасників – представників громадського сектору, освіти та бізнесу. Вони пропонували Хмельницькій міській раді свої ідеї використання приміщення. В Вінниці є такий приклад – місто з містів, це такий хаб громадських організацій, де вони об'єдналися між собою і долю подібної старої будівлі вирішили тим, що зробили на її місці об'єднанням громадських організацій, місце, де кожна організація або кожен охочий може для себе забронювати там на певний час приміщення для реалізації заходів. Приміщення, яке знаходиться в центрі міста, яке має свою давнішню історію, має трансформуватися в таку локацію, яка буде приносити користь в першу чергу тим, завдячуючи кому ми сьогодні маємо можливість жити, зустрічатися і працювати. В якому форматі працюватиме приміщення і як його зробити самоокупним, планують з'ясувати шляхом опитувань, розповів Олег Черненко. Стосовно тих чи інших концепцій, які будуть напрацьовані в хмельничан, це буде опитування. І далі будемо формувати концепт вже більш детальніше, щоб його можливо було залучити якісь позабюджетні кошти, тому що ми розуміємо, що зараз в період війни вільних коштів немає. Нагадаю, наприкінці березня цього року Хмельницька обласна рада рішенням сесії безкоштовно передала це приміщення міській раді. На той період будівля була в аварійному стані і кінопокази там не проводились з 1 лютого 2022 року. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.